І продовжимо тему «Людина і природа». На річках Західної України очікують суттєвого підвищення рівня води. За даними гідрометцентру, через відлигу і різке танення снігу сьогодні та завтра на річках Сян, Дністер, Тиса, Боржава та Західний Буг вода може піднятися на 1,5 метри. Надзвичайники попереджають про льодохід та утворення крижаних заторів.